Шантаж на мільйони, справа посадовця під мухою, а також аномальна злива в Тернополі. Ці події не тільки опинилися в полі зору моїх колег сьогодні, 17 липня. У студії «Правда тут» Анастасія Литвин. Ми починаємо. У Кривому Розі прогримів вибух у багатоповерхівці. Потужна вибухова хвиля знищила квартири на двох поверхах і травмувала людей. Безперешкодно проникли на територію танкового складу Збройних сил України. Двоє руферів вирішили оглянути і зафільмувати, що ж зберігають у військовому приміщенні. Облили зеленкою та закидали солодощами у Києві. Невідомі стали жбурляти тортами та зеленкою в голову управління Центру протидії корупції. Шантаж на мільйони. В Україні продовжується перипетія довкола хлорування води внаслідок призупинення роботи Дніпроазоту. На сполох б'ють одразу декілька областей та міст України. Занепокоєння висловили і в самому Дніпрі. На Аульській хлоропереливній станції напередодні повідомили, що запасів рідкого хлору мають до ранку 17 липня. Унаслідок цього Дніпро та прилеглі міста можуть залишитися без питної води. На публікації з подібним змістом різко відреагував міський голова Борис Філатов. На своїй сторінці в соціальній мережі він запевнив, що місто вже домовилося про поставки хлору, який передадуть Аульській станції, і без води людей тут не лишать. Громаду Філатов закликав не панікувати, а щодо керівництва хлоропередавальної станції, власників Дніпроазоту, добирати слів дніпровський мер не став. Винуватцями ситуації з браком рідкого хлору він назвав виняткове азотне підприємство, яке займається відвертим шантажем. Під удар Дніпроазот поставив не лише працівників і місто, а й кілька інших регіонів – Запорізьку, Кіровоградську та Миколаївську області. Додав, що у Харкові хлору залишилося до кінця тижня, а Миколаїв, Кривий Ріг та Житомир можуть залишитись без очищеної питної води вже в серпні. Зрештою, вже низка мерів закликали вище керівництво країни вплинути на ситуацію і не позбавляти людей води. Небезпечна велосипедна прогулянка. У Львові по вулиці Роксоляни 8-річний хлопчик потрапив під колеса автомобіля. Дитину госпіталізували до лікарні. Проте, хто ж у таких ситуаціях повинен відповідати – водій чи батьки? Добре пообідавши, четверо хлопчиків влаштували справжні велоперегони на околиці своїх домівок. Проте така розвага закінчилася для 8-річного Максима поїздкою у кареті швидкої. Дитина каталася, ну, у них була така якби компанія, їх було четверо велосипедів, і вони каталися. Дитина моя відстала, мій Максимчик відстав від того, і він їхав останній, якби в цій. Діти поїхали вперед, він хотів їх наздогнати. І переїжджаючи через пішохідний перехід, його вдарила, ну, він в'їхав в машину, отак. Потерпілого госпіталізували у міську дитячу лікарню у стані середньої важкості. Наразі хлопець перебуває у реанімації. Поступила в середньоважкому стані в реанімаційне відділення, проведене обстеження. На сьогодні на ранок переведене в нейрохірургічне відділення. Загальний стан, скажімо, майже задовільний. Хоча виявили струс головного мозку після консультації нейрохірурга і після обстеження, яке було проведене в лікарні швидкої медичної допомоги, і невеликі забійні садна волосистої частини голови. Проте лікарі обіцяють мамі велосипедиста швидке одужання. Я думаю, що перебувати в лікарні буде 2-3 дні і буде виписане на амбулаторне лікування. Особливого лікування він не потребує. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, вирішується питання про відкриття кримінального провадження на водія. Сам ж хлопчик точно розповісти нічого не може. Смутно пам'ятає причину, смутно пам'ятає саме оце місце, як було, куди саме вдарив, чи переднє колесо, чи в заднє колесо, як він відлетів. Тільки знає, що впав на плечі, бо вся кофта ззаду була роздерта. ДТП трапилося по вулиці Роксоляни. Саме на цьому пішохідному переході 39-річний водій здійснив наїзд на малюка. Ми ж бували на місці пригоди. Обабіч дороги хащі, пішохідна зебра вже давненько стерта, а водії і не планують зупинятися, аби пропустити пішоходів. Відтак водій заледве зміг розгледіти малого велосипедиста і вчасно загальмувати. Інакше ця історія закінчилася б куди сумніше. А батькам слід ретельніше слідкувати за своїми дітьми, адже схожі випадки трапляються ледь не щодня. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут. Тим часом в іншому регіоні Дніпропетровщини в Кривому Розі прогримів вибух у багатоповерхівці. Потужна вибухова хвиля знищила міжкімнатні перетинки і вікна в 4 квартирах, розташованих на 8-му поверсі. Надзвичайники чимдуж евакуювали 40 осіб, які мешкають на 2 останніх поверхах. Відомо, що 3 людей постраждало найбільше. Чоловік, жінка і малолітня дитина доставлені в лікарню. Усі вони мешканці різних квартир. За попередню інформацію, постраждалого чоловіка опіки дихальних шляхів і рук, постраждалу жінку
госпіталізували із рваною раною руки. Стан обох середньої тяжкості. Попри те, що після вибуху на будинку виникли тріщини, працівники ДСНС заперечують ймовірність обвалу будівлі. П'ятьох жителів зруйнованих квартир тимчасово переселили до територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів, одиноких та непрацездатних людей. Решта повернулася до своїх квартир. Експерти кажуть, що у будинку вибухнув побутовий газ. Безперешкодно проникли на територію танкового складу Збройних сил України. Двоє харків'ян, які себе називають руферами, вирішили оглянути і зафільмувати, що ж зберігають у військовому приміщенні. Відео згодом опублікували на своєму ютуб-каналі. На оприлюднених кадрах видно, що охорона на об'єкті відсутня, сторожова вишка напівзруйнована, ворота між різними частинами складу не замкнені. Така свобода пересування складом Збройних сил України дозволила на власні очі побачити сотні списаних і десятки нових булатів. Полічивши все, вказали цифру в 300 танків. Автори ролика також проникли в бункер, продемонстрували, які там зберігаються запаси військового устаткування і спорядження. Зуважив, під час міні-екскурсії на очі парубкам не втрапила жодна людина. 2 місяці без права внесення застави. Як ми вже повідомляли, в Ужгороді обрали запобіжний захід для екс-голови Перечинської райдержадміністрації. Минулої п'ятниці, нагадаю, він, перебуваючи за кермом, на смерть збив 2 пішоходів. Чиновник був настільки п'яний, кажуть очевидці, що ледь тримався на ногах. До слова, авто, на якому потрапив аварію, в його декларації не зазначено. Більше подробиць уже за мить. Всередині, звичайно, все тремтить. Дуже важко. Дуже важко всім. Рідні й досі не можуть повірити у те, що сталося. Вони до останнього сподівалися, що їх мама та тітка виживуть. 66-річна жінка пробула в реанімації майже 2 дні. Утім, напередодні суду померла. Я не можу вам навіть передати тих почуттів, що коїться зараз у нас всередині. Ще одна жінка загинула одразу на місці ДТП. Все сталося ввечері 13 липня. В Ужгороді позашляховик протаранив паркан, вилетів на тротуар і збив 2 пішоходів. За кермом був голова Печеринської райдержадміністрації Віктор Олефір. Очевидці кажуть, чиновник ледь стояв на ногах і відмовлявся проходити тест на драгері. Дивіться, має бути не носом, а ротом від себе. За словами ж керівника Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, перед аварією нетверезого Олефіра вже зупиняли поліцейські. Та відпустили, бо займає високу посаду. Цікаво, що у його декларації 2 автівки – старенький ВАЗ та Шкода Фабіо. А от про джип, яким кермував у той вечір – ані слова. На суді винуватець мовчазний, лише просить слуг Феміди не бути строгими, бо, мовляв, вину свою визнає. Адвокати просили суд про домашній арешт. Утім, суддя таки вирішує затримати екс-голову Перечинської РДА на 60 днів без права внесення застави. Брати відносно підозрюваного Фіра Віктора Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою обчислювати підозрюваного Фіра Віктора Івановича з 14 грудня 18 року 2 години 10 хвилин по 11 вересня 18 року 2 години 10 хвилин. За скоєний злочин Віктору Оліферу загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років. Новини «Правда тут». Аномальна злива накрила Тернопіль. За декілька хвилин вулицями міста стало вкрай складно пересуватися. А ще за деякий час замість доріг тут стояли ріки води. Окрім того, дощ розливався на центральному стадіоні, де стікав ніби водоспад по сходах. У місті машини ставали просто посеред дороги, оскільки далі рухатися не могли. Затопили навіть ці вулиці, на яких раніше не затримувалася вода взагалі. Тут згадали про чернігівську ситуацію, коли після потужних злив вирішили перевірити стан каналізаційних труб. Виявилося, що вони повністю забиті сміттям. Чи так само в Тернополі, наразі невідомо. А ось зливи цього тижня, кажуть метеорологи, мандруватимуть Україною. До початку осені до подібних погодних гойдолок вони радять українцям звикнути. У найближчі дні погоду в країні визначатиме циклон Халіна, що спровокує дощі і грози майже в усіх областях. Про це на своїй сторінці Facebook написала синоптик Наталя Дзіденко, зазначивши, що 18 липня місцями дощі переходитимуть в зливи і будуть супроводжуватися шквалами, іноді навіть градом.
У Міністерстві оборони заслухали результати попередньої перевірки 46-го Одеського об'єднаного центру забезпечення. Комплексна комісія відомства працювала тут з огляду на ймовірні факти порушень та зловживань з боку керівництва. Зокрема, стало відомо, що в центрі порушували правила прийому продовольчої продукції на склади. За словами речника Міноборони Дмитра Гуцуляка, члени комісії дійсно зафіксували чималу кількість порушень і зловживань. Зрештою, ці дії призвели до заподіяння збитків у великих розмірах. Полторак натомість доручив якомога оперативніше матеріали перевірки передати до правоохоронних органів для відкриття кримінального провадження. Після першої інспекції Міноборони візьмуться за перевірку інших окремих центрів забезпечення. Облили зеленкою та закидали солодощами. В Києві біля будівлі спеціалізованої антикорупційної прокуратури невідомі стали ж бурляти тортами в очільника правління Центру протидії корупції Віталія Шабуніна, після чого ще й облили його зеленкою. Практично поруч вже інший політик Ілля Кива вимагав знищення корупції в особі президента та його поплічників, а також вимагав запроторити за ґрати очільника НАБУ Артема Ситника. За інформацією очевидців, нападники на Шабуліна вибігли за спин учасників акції, якою керував Кива. Практично миттєво між обома виникла словесна перепалка. Просто Кива стить почути відповідь. Ти стись почути відповідь? Давай мікрофон. Ти боїшся почути відповідь? Послушай мене. Порошенковська проститутка. 300% як Яваков. Порошенка за судом. Порошенка і Ситника на нар. Буквально за годину активісти вдерлися всередину будівлі, де розташовується офіс НАБУ. Повідомила про це керівник управління зовнішніх комунікацій бюро Дарина Манджура. За її словами, зловмисники трощили меблі, перевертали все до гори дригом, накидали сміття в холі. На оприлюднених світлинах і кадрах видно, що серед безладу лежать ті ж торти виробництва Рошен, якими цілили Віталія Шабуліна. Представники НАБУ наголосили, увесь безлад активісти влаштували за мовчазної згоди поліції, яка стояла поруч і просто спостерігала за хуліганськими діями активістів. Зеленкою вирішили боротися і проти журналістів на Київщині. Серед білого дня невідомий молодик облив розчином кореспондента інформаційного агентства «Погляд». Злодій хлюпнув речовиною в обличчя жінки, внаслідок чого та отримала хімічний опік рогівки ока. Така дуже нахабна витівка, яка з першого погляду нагадує звичайну хуліганку, а от якщо покопатися трошки глибше, то воно може тягнути на кримінальний злочин, тому що людині завдано тілесних ушкоджень, опіки роговиці очей і так далі. На моїй практиці такого не було. Були погрози, були всяке різне, але отак, щоб жінок обливали на очах зеленкою, там журналістів такого ще не було. Нападник, зробивши свою чорну справу з місця інциденту, накивав п'ятами. При цьому навіть особливо не приховував свого обличчя камерам. Спостереження вдалося його зафіксувати. Колеги-журналістки кажуть, їхнє ЗМІ є опозиційним, тож недругів у регіоні встигли нажити. Також редакція «Погляду» закликає президента України, міністра внутрішніх справ та генерального прокурора забезпечити виконання конституційних прав і свобод медійників. Власники автомобілів на європейських номерах все ж достукалися до депутатів. Ті ж у свою чергу взяли на розгляд дві вимоги активістів і повернуться до них вже після канікул. Тож, що ж змінять прийняті Радою законопроекти про євробляхи? Про це у нашому наступному сюжеті. Богдан за кермом уже майже 10 років. Новенький авто з Польщі привіз до рідного Києва лише 3 місяці тому. Зараз же чекає прийняття нового закону, аби за справедливими тарифами розмитнити свого залізного коня. Владі видніше, що які закони приймати. Може, підуть на бок людей і якось знайдуть компроміси, і все буде більш-менш нормально. Якщо ж народні обранці не повернуться до народу, вихід залишиться лише один. На розборку, якщо що прийде там. Серйозно? Ну, що робити? Якщо краще, легше продати, чим таким варіантом, чим вона буде стати.
Відчайдушні спроби докричатися до влади все ж спрацювали. В останній робочий день перед відпусткою народні обранці в першому читанні проголосували за два компромісні законопроекти, які предусматривають різке зниження таможенних пошлин на реєстрацію автомобілів, приобретаємых в Європі, річ о зниженні розміру акцизного збору і відміна запрету на таможенне оформлення машин, не відповідаючих стандартам Євро-5. Згідно з новим законопроектом, розрахувати вартість податку можна буде за спеціальною формулою, в якій враховуватиметься, на чому їздить ваша машина, об'єм її двигуна та вік. Це кількість, це літраж, це множник 75 або 50 і возраст автомобіля. Оцей возраст він і додає для машини, яка там 2000 року, вона її робить практично в два рази дорожче. Та не всі вважають, що такі введення підуть на краще для України. Адже це сприятиме завезенню саме нових машин, акцизи на які будуть значно меншими, ніж на старі авто. На второму місці фактично максимальні льготи для автомобілів до 5 років. Ну, фактично ті, які ще більш-менш нові. Значить, і ті, які більше 5, тобто для них максимально висока ставка, але, тим не менше, ця висока ставка від 2 до 5 разів ніж, ніж було до цього. Условно, двухлітровий новий автомобіль. Акциз на нього составляє зараз, тепер по новій формулі, 100 євро. І цей акциз умножається на коефіцієнт возраста автомобіля. Тобто, якщо, допустимо, це 10-літній автомобіль, то це 100 євро умножить на 10. Якщо це 20-літній автомобіль, то на 20. Отже, новий закон дасть можливість простим українцям купувати в Європі потримані авто і офіційно їх розмитнювати дешевше, аніж зараз. А от постраждають від цього хіба що офіційні імпортери, що продають нові авто з салона. Я сподіваюся на це, що це будуть легальні машини, а не так, як ми зараз їздимо. Я дуже на це сподіваюся. Ксенія Колеснікова, Євген Бадерін. Новини «Правда тут». Отримав керівну посаду етнічний українець Павло, або ж Полвинник, став заступником начальника штабу оборони Канади. Генерал-лейтенант уже взяв участь в урочистій церемонії, під час якої передав свої обов'язки командувача канадською армією, посада, яку він обіймав досі, генерал-лейтенанту Жан-Марку Лантьє. Ось до управління армії Полвинник очолював військову розвідку Канади. За останні роки він встиг кілька разів навідатися в Україну, а в 2017-му ще й став лауреатом гетьманської премії від української діаспори в Канаді. 39 тисяч доз вакцин проти сказу отримали українські регіони, повідомили про це в Міністерстві охорони здоров'я. Закуплені препарати призначені для лікування та профілактики сказу в дорослих та дітей. Придбали вакцини в дитячому фонді ООН за рахунок держбюджету. Усі вони виробництва Франції. Розвинути Україну, аби об'єднатися з Євросоюзом. У Львові українсько-литовська комісія обговорила усі можливі кроки наближення нашої держави до ЄС. Зокрема, як налагоджувати торговельно-економічне та науково-технічне співробітництво між Україною та Союзом. Деталі розкажуть наші журналісти. Змінитися заради розвитку. В Україні розпочалися реформи, а це означає, що найважчі кроки у наближенні до Європи держава подолала. Тепер потрібно розвивати агропромисловість, торгівлю, науку і техніку. Саме ці питання обговорили на спільному засіданні українсько-литовської комісії. З липня цього року до головування в Європейському Союзі приступила Австрія, і на її порядку денному питання номер один – це сучасні технології, сучасні рішення, штучний інтелект. Ми якраз про це обговорили на приватній розмові з міністром економіки Литви, що ми об'єднаємо наші зусилля спільно з Польщею і Литвою, і Україною в створенні центру перспективних технологічних інноваційних рішень. Для Литви Україна має в першу чергу інтегруватися до Євросоюзу. Це є одним з головних наших завдань, і Литва готова максимально допомагати Україні так, як було і раніше. Все-таки робочих вопросів. Міністр економіки Литви запевнив, реформи в Україні пішли на користь. Наша держава може бути впевненою у фінансовій підтримці європейських країн. Наразі між Україною та Литвою є позитивний меседж у бізнесі. Ми покриваємо усі теми, які актуальні для наших народів. Інвестиційний клімат наших країн дуже прийнятний. До того ж, за словами міністра Омеляна, Україну та Литву найближчим часом з'єднає потяг, який курсуватиме з Києва до Мінська, Вільнюса та Риги. Ми маємо потяг 4 столиць, який стартує 28 вересня з Києва. Ми будемо мати пряме авіасполучення між Вільнюсом і Львовом. Ми будемо мати низку інших бітних проєктів, бо те, що нас відверто тішить, що товарообіг між двома країнами зростає. За підсумком 2018 року ріст майже 40% і є подальше збільшення.
Та за словами міністрів, хоч зараз співпраця між державами покращується, все ж потрібно проводити чимало роботи як у сфері транспорту, так і у виробництві. Наталя Галецька, Сергій Хорсун, «Правда тут». Обмінялися люб'язностями і не прийняли жодного вагомого рішення. А так минула зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна на саміті в Гельсінках, яку вже встигли назвати історичною. Після довгого діалогу за зачиненими дверима із президентом Росії Трамп потрапив під шквал жорсткої критики. Адже не тільки проігнорував заяви, підготовлені Білим домом, а й не став звинувачувати Кремль у втручанні у президентські вибори, що напередодні висунув американський Мін'юз 12 співробітникам військової розвідки Федерації. За цією зустрічю, затамувавши подих, спостерігав увесь світ. Очікували на різкі зауваження Трампа в сторону російського президента. Утім, нічого, окрім двосторонніх люб'язностей, світ не побачив. Зустріч у Гельсінках – це був перший російсько-американський саміт після анексії Криму. Однак побоювання України, що Трамп визнає півострів російським, не справдилося. Про це на спільній прес-конференції заявив сам Володимир Путін. Він говорить про незаконність присоєднання Криму до Російської Федерації. У нас друга точка зору. Ми вважаємо, що ми провели референдум в строгому відповідності з міжнародним правом, з уставом Організації Об'єднаних Націй. Крім того, Трамп не став звинувачувати Росію у втручанні в президентські вибори США. Таким чином він відмовився підтримати висновки американських спецслужб, які оприлюднили перелік прізвищ 12 співробітників російської розвідки. Їх звинувачують у хакерському взломі серверів кандидата на пост президента Хіларі Клінтон. Наші відносини ніколи не були на більш низькій, худшій точці, ніж вони знаходяться зараз. Однак це змінилось. Це изменилось примерно 4 часа назад. Мне пришлось повторить то, что говорил уже неоднократно, в том числе и на личных встречах с президентом, что российское государство никогда не вмешивалось и не собирается вмешиваться в американские внутренние дела, в том числе выборный процесс. Щойно саміт закінчився, американський сенат закликав посилити санкції проти Москви. Демократи та республіканці не зрозуміли позицію свого гаранта, який заявив, що більше довіряє Путіну, аніж розвідці власної держави. Щойно Трамп повернувся до Вашингтону, як сотні мітингувальників прийшли під стіни Білого дому. Американці називають президента зрадником. Відреагували на зустріч Трампа з Путіним і користувачі соцмереж. Інтернетом ширяться карикатури тісної дружби президентів. Один із таких малюнків опублікувало престижне видання Daily News під заголовком «Відкрита зрада». Яна Мацієвська, новини «Правда тут». Американці зміцнять обороноздатність української армії. Ціна питання – 100 мільйонів доларів. За ці гроші до України поставлять озброєння, техніку та військове оснащення. Повідомив про це міністр оборони України Степан Полторак. Очільник профільного відомства зазначив, що під час зустрічі в рамках саміту НАТО усі іноземні колеги підтверджували успіх реформ в Збройних силах України. При цьому мова йшла про зміну співпраці з партнерами. Окрім надання дорадчої та матеріально-технічної допомоги, йшлося і про конкретні кроки. Також Полторак зауважив, що у жовтні матиме зустрічі з британським колегою, з яким також підніматиме питання щодо постачання оснащення для Збройних сил України. От із канадським колегою Степан Полторак уже підписав кілька угод про поставку озброєння в Україну і проведення спільних навчань. Тим часом 15 тисяч українських компаній на сьогодні мають торговельні відносини із ЄС. Повідомив про це заступник очільника адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. Посадовець уточнив, що відпрацьовується не тільки європейський напрямок, а й американський. Аби захистити права та економічні інтереси, послуговуються механізмом Всесвітньої торговельної організації. Єлісєєв зауважив, що експорт товарів в Європу, в першу чергу, корисний для українського досвіду. До квартири Юлії Сагайдак, героїні нашого минулого сюжету, вкотре намагалися вдертися недобросовісні колектори. Семеро міцних чоловіків повибивали замки в дверях, проте на поріг так і не увійшли. Сімейна пара викликала працівників поліції. До Юлії та Віталія, що мешкають в одному з житлових столичних масивів, колектори навідуються вже вчетверте. Представляються вони представниками банку,
Никакого нет у них документа, чтобы они могли себя так вести, как они ведут. После отъезда полиции они выбили замок в двери. У нас сейчас внутри квартиры поставлены засовы, и дверь как бы не поддалась, она держится на засовах. Ще 2007-го сімейна пара оформила валютний кредит на купівлю однокімнатної квартири. Однак провалила свій перший платіж в 2014 році через кризу. Тоді ж банк в односторонній формі підняв їхню кредитну ставку, не давши й шансу на погашення кредитної заборгованості. Це був Укрсоцбанк. Ми знаємо, що цей банк перекупив Альфа-банк. Это вы все знаете, что это банки идут в Российскую Федерацию, да? Но в нашей стране законы для таких людей не писаны. Вони нарушають їх постійно. Після тяжких переговорів у 2017 році обидві сторони зійшлися на тому, що справа повернення боргу розглядатиметься у суді, проте на його рішення люди й досі чекають. Зі свого боку, кредитори підкорятися закону не забажали і незаконно переоформили квартиру на банк. Схема така: знаходять нотаріуса, який залишається на це робити, і в один день пачка документів, як правило, одного банку, там може бути 10 квартир, може бути 20 квартир. І в один день вона все це переписує. Спочатку пару намагалася залякати телефонами-дзвінками. Колекторська фірма «Укрборг» погрожувала від імені банку. Спокійний сон Юлія втратила, коли рейдери вперше з'явилися вже на порозі її власної квартири декілька місяців тому. Вони угрожають, вони все одно кажуть, що ви не будете жити в цій квартирі, ми вам просто не дадимо. Вони кажуть, що судитися ви з банком не зможете, у вас просто не хватить денег. Однак ані патрульні, ані працівники слідчої оперативної групи не можуть врятувати від колекторського беззаконня, навіть якщо ловлять злочинців на гарячому. В основному це зафіксували і уїхали. Поки не приїжджає слідча бригада. Слідча бригада приїхала, описали все і теж уїхали. Ось і цього разу, після чергової спроби колекторів віджати квартиру, сімейній парі залишається лише сподіватися на краще і що суд стане на їх сторону. Арман Лазарян, Євген Падерін, новини «Правда тут». Від сьогодні столичний фунікулер зачиняє двері для своїх відвідувачів. Цей популярний вид транспорту серед киян та гостей столиці закривають на планові ремонтні роботи. У Київпастрансі обіцяють, що відновлять курсування фунікулера вже до 23 серпня. Проходитиме ремонт там електричної, пневматичної систем, заміна шпал, ну і, в принципі, перевірка і ремонт всіх там основних і додаткових систем. Після цього статичні та динамічні випробування і вже після цього надання дозволу Держгірпромнагляду. Масова гибель качок. У столичному парку виявили вже понад сотню мертвих птахів. Зоозахисники переконані, хтось навмисне труїть пернатих. Люди налякані, адже вбивства продовжуються і дотепер. Що могло стати причиною масового мору та як рятували вцілілих, дізнавались наші журналісти. Ці кадри у соціальній мережі шокували мешканців столиці. Усього за кілька днів люди нарахували понад сотню мертвих качок довкола місцевого озера. Проживаю неподалік цього парку, часто тут прогулююся. І щодо качок, можу сказати, що раніше їх тут було більше, а зараз немає такої великої популяції качок. То це навіює на думки, що їх або травлять, або тут з екологією якісь проблеми. Цей парк став улюбленим місцем відпочинку і для сім'ї Ольги. Сюди вони виходять на прогулянку ледь не щодня. Прийшли і сьогодні, аби підготувати тих пернатих, які залишилися. Звісно, дитина засмутилася, тому що вона дуже любить кожного дня їх підгодовувати, а цього разу не знайшла. У раптове інфекційне захворювання качок жінка не вірить. Переконана, їх вбили навмисне. Не знаю, навряд чи можуть так захворіти одночасно і одномоментно всі загинути. Якщо захворювання, то швидше за все було б якось поступово вони гинули, а тут вони загинули буквально за один день. Тому, здається, все швидше всього ще потруїли. Небайдужі одразу віддали кілька загиблих туш на експертизу. Відповідно до результатів отриманих лабораторних досліджень РНК-вірусу, ньюкасельської хвороби та РНК-вірусу грипу птиці типу А не виявлено. Дослідження на таких збудників захворювань, як колібактеріоз, пастереліоз та сальмонельоз, а також встановлення причин можливого отруєння птахів продовжується. Днями активісти вирішили самотужки рятувати хворих тварин. Люди виловлювали качок з води, поїли активованим вугіллям та відправляли кволих до спеціального притулку. Я приїхав з лодкою, отловив 4 уток, к сожалению,
Из них выжили только две. Лодка перестает летать, у нее начинаются проблемы с координацией движений. В конечном итоге она просто замирает на месте и погибает. Вот. Я беру лодку, приезжаю з очком, з води ловлю. Чиїх це рук справа, наразі невідомо. Люди тільки припускають, що озеро може заважати місцевому забудовникові. План був Ліка Холдинга. Я його бачила десь, ну, років 5 назад, це точно. І там було описання, що це буде Теремковська Венеція, або як так, щось так воно називалося. А що зараз воно, я не знаю. А зараз от те, що є. Поки люди чекають результатів експертизи та сподіваються, що кривдників птахів таки знайдуть та справедливо покарають. Ксенія Колеснікова, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут». У продовженні новин дивіться про таке. Шпигунські ігри. У США затримали росіянку, яку підозрюють у роботі на спецслужби. Рейтинг мільйонерів стало відоме ім'я найбагатшої людини сучасної історії. Мафіози за ґратами. Понад 30 осіб заарештували в Італії. Не перемикайте, ми продовжуємо. У США затримали росіянку, яку підозрюють у шпигунстві. Йдеться про 29-річну громадянку Російської Федерації Марію Бутіну. Американці впевнені, вона працює на російські спецслужби. За повідомленням Міністерства юстиції США, Марія, яка проживає у Вашингтоні, була арештована ще 15 липня. В обвинувальному висновку йдеться, що не менше 3 роки панянка працювала за розпорядженням високопоставленої офіційної особи російського уряду, що раніше була депутатом парламенту Російської Федерації і потім стала представником у Центральному банку. Особа ця нині перебуває під санкціями Міністерства фінансів США. Сама ж Бутіна в Штатах розвивала відносини з американцями, діючи в інтересах Російської Федерації. Загалом Мін'юсті США зауважили, росіянка мала офіційно оголосити про те, що вона виконує обов'язки агента російського уряду, оскільки того вимагає закон. За порушення цих правил вона може на 5 років потрапити за ґрати. Біженці іракського Мосула, що стали жертвами війни, знайшли прихисток в таборі Хамам Аль-Алі, що на півночі країни. Однак на цьому їхні страждання не закінчились. Усі внутрішньо переміщені особи масово потерпають від спеки, нестачі чистої води та відсутності електроенергії. Зокрема, температура повітря в цьому регіоні чи не щодня досягає позначки від 42 до 45 градусів за Цельсієм. А нещодавно тамтешні стовпчики термометрів показали неймовірну температуру 48 градусів. Нурія Бандар-Халав до свого переселення мешкала у пустельному регіоні Іраку. Утім, така пекельна спека не ставала їм на заваді комфортного життя. Маючи усі необхідні ресурси, сонце не завдавало їм жодних проблем. Коли ми ще жили у Аль-Джазірі, присягаюся, ми були наче на небесах. Тоді був хоч якийсь вітер, за допомогою якого ми розпилювали воду на наші домівки, аби не було спекотно. Це наче божественне небо. Жодної спеки, нічого подібного ми не відчували. А от у новому місці проживання проблема з ресурсами є. Благодійні організації хоч і забезпечують усіх водою, утім, в недостатній кількості. Наші цистерни з водою наповнюють лише наполовину, але цього зовсім мало. Тут дуже багато наметів та людей, і хтось захоче прийняти душ, хтось захоче наповнити повітряний кулер, але води на всіх не вистачить. Боротися із спекою біженці ладні будь-якими способами. Як ви бачите, ми виходимо назовні та сидимо у тіні під наметом. Деякі ще одягають вологі рушники на голову. А вже коли сонце і сюди доходить, тоді ми заходимо усередину. Сьогодні неможлива спека – 45 градусів. Інші ж додають, окрім того, що води мало, так вона ще й поганої якості. Тож люди починають хворіти, а найбільше страждає малеча. Зараз більшість наших людей страждають на коросту, а причиною тому – брудна вода. Вода дуже забруднена. Навіть якщо люди митимуться 100 разів на день, вони в будь-якому разі захворіють на коросту через брудну воду. Ліки для боротьби з хворобою є, та в таких кліматичних умовах вони малоефективні. Через цю спеку усі тіла моїх дітей вкриті висипами. Ми їздили до клініки, вона давала нам ліки. Однак через високу температуру повітря вони не допомагають. Поки біженці продовжують боротися зі спекою у своєму таборі, у південній частині країни поширюються масові протести. Адже через відсутність постійної електроенергії у цей період літа життя у спеку просто нестерпне. Євгеній Бригар, новини «Правда тут».
Стало відоме ім'я найбагатшої людини сучасної історії. Ним став засновник Amazon Джеф Безос. За даними рейтингу агентства Bloomberg, чиста вартість активів засновника Амазону станом на 17 липня перевищила 150 мільярдів доларів. Це приблизно на 55 мільярдів доларів більше, ніж має на своєму рахунку один із засновників Microsoft Corporation Білл Гейтс. Він опинився на другій сходинці рейтингу. Відзначається, що 54-річний Безос випередив Гейтса з урахуванням показника інфляції. Укладачі списку найбагатших відзначають, що Білл Гейтс теж міг би перетнути позначку в 150 мільярдів, однак для цього йому потрібно менше жертвувати коштів на благодійність. На третій сходинці рейтингу голова ради директорів холдингу Berkshire Hathaway Уоррен Баффет, який накопичив 83 мільярди, четвертий засновник Facebook Марк Цукерберг. І сума, яка всього лише на 2 мільйони менше за статки Баффета. Понад 30 осіб заарештували в Італії. Підозрюють, що усі вони входять до злочинного клану, названого прізвищем боса Казамоніка. Наразі ще 6 осіб розшукують. Затримані звинувачуються в контрабанді наркотиків, рекеті, в нелегальному лихварстві. Нинішня операція – перша, коли звинувачення стосуються мафіозної сім'ї Казамоніки. На думку правоохоронців, понад 40 років цей клан контролює кримінальну діяльність на півдні італійської столиці і в столичній області. Арешти провели в Римі в провінції Реджо-ді-Калабрія. Серед заарештованих є і Джузеппе Казамоніка, якого вважають хресним батьком клану. А от про інші події, які цього дня стали визначальними, далі розкажуть мої колеги. На півдні Іраку вже тиждень тривають масові протести, викликані високим безробіттям, перебоями з електрикою та водопостачанням. Під час сутичок із силами безпеки загинуло щонайменше 5 дітей, 2 у місті Барса, ще 3 в провінції Ель-Мутанна. Ще 190 осіб отримали поранення, постраждало як цивільне населення, так і співробітники поліції. Національна авіакомпанія Йорданії тимчасово припинила авіасполучення між Аманом та іракським містом Ен-Наджаф, в якому демонстранти взяли штурмом аеропорт. Влада ввела у місті комендантську годину, у країні оголошено режим підвищеної готовності. Японія потерпає від неймовірної спеки. Через аномальну температуру за останні 3 дні 14 осіб загинуло. Ще понад 1500 японців звернулись до лікарні з тепловим ударом та поганим самопочуттям. Температура у деяких районах країни сягнула 39 градусів за Цельсієм. Підвищує небезпеку і велика вологість повітря, притаманна Японії. Такі кліматичні умови є вкрай небезпечними для здоров'я людини. У Санкт-Петербурзі в промзоні вибухнув газовий балон. Щонайменше 2 людей загинуло. Це трапилось на території колишнього трамвайного парку, де розташоване підприємство по заправці газових балонів. Очевидці повідомили, вибухова хвиля була дуже потужною і сколихнула житлові будинки в радіусі кілометра від епіцентру події. Зараз на місці працюють рятувальники та карети швидкої. Республіка Корея і КНДР повністю відновили роботу лінії зв'язку збройних сил обох країн, яка проходить уздовж західного узбережжя Корейського півострова. Військова лінія комунікації у районі Жовтого моря була повністю відновлена лише через 29 місяців після припинення роботи у рамках Ханмунджомської декларації. Ці заходи сприятимуть зниженню напруги і зміцненню довіри між сусідами. 14 липня країни вперше за 10 років провели військові переговори на рівні генералів. У ході зустрічі військові представники Сеула і Пхеньяна домовилися повністю відновити східну і західну військові лінії зв'язку, що на західній ділянці кордону була створена в 2002 році, а на східному – в 2003. Вони дозволять підтримувати зв'язок за допомогою телефону і факсу. 15 діб за ґратами та заборона відвідувати спортивні заходи упродовж 3 років. Таке рішення учасникам групи Pussy Riot виніс московський суд за те, що активісти вибігли на поле в Лужниках під час фінального матчу чемпіонату світу з футболу у костюмах російських правоохоронців. Це трапилося на початку 2-го тайму. Гра була призупинена арбітром через людей у мундирах, та їх швидко наздогнала служба охорони і доправила до відділку. Пізніше арт-гурт Pussy Riot заявив, що це була акція протесту на захист політв'язнів. Чемпіон світу за версіями WBO і WBC у першій важкій вазі Олександр Усик прибув до Москви напередодні фінального поєдинку всесвітньої боксерської суперсерії проти росіянина чемпіона IBF WBA Мурата Гасієва. Переможець бою стане першим в історії боксером-володарем Кубка Мухаммеда Алі. Напередодні українець припинив співпрацю з одним зі своїх тренерів. Йдеться про Сергія Ватаманюка. За словами боксера, насправді тренерською діяльністю, як такою, Ватаманюк не займався, лише давав поради, які, зрештою, не приносили користі. Нагадаємо, поєдинок між українцем Олександром Усиком та росіяном Муратом Гасієвим відбудеться в ніч з 21 на 22 липня у спортивному комплексі «Олімпійський» у Москві.
Утеча Валеріо. Вихідними в зоопарку Нового Орлану стався неприємний інцидент. Ягуар на ім'я Валеріо втік зі свого вольєру та роздер кілька тварин. Чи вдалося працівникам закладу упіймати хижака та якої шкоди завдав ягуар звіринцю? Подробиці уже за мить в сюжеті наших журналістів. Лами, страуси та лисиці – саме ці тварини стали першими жертвами ягуара, що вирвався на волю. Крім того, хижак спромігся травмувати ще трьох тварин. І хоча інцидент нагнав страху на усе місто, на репутацію зоопарку, а тим паче на кількість відвідувачів, він аж ніяк не вплинув. Ми чули про цей інцидент, але нас це не злякало, і ми певні, що сьогодні тут значно безпечніше. Адміністрація ж не хоче, аби це знову повторилося, тому ми прийшли сюди, аби гарно провести час. Охочі подивитися на тварин переконують, що для зоопарку це звична справа. А боятися тут нічого, адже в будь-якому разі працівники звіринцю оперативно зможуть вгамувати звіра. Коли ти маєш хижаків у клітці, це невідворотно станеться. Однак усвідомлювати, що це вже відбулося, досить страшно. Під час цього інциденту хижак встиг пошматувати 9 тварин, а вже згодом був знешкоджений за допомогою транквілізатора. Незважаючи на те, що трапилося, віце-президент зоопарку повідомив, що присипляти Валеріо не будуть, адже хижак зробив те, що зазвичай ці тварини роблять у природному середовищі. Євгеній Бригар, новини «Правда тут». На сам кінець останні новини з Одеси. На міжнародному кінофестивалі вже відкрили національний конкурс. Розпочали його фільмом «Герої мого часу». Прем'єра сатиричної комедії Тоні Ноябрьової, створена за підтримки Держкіно, пройшла з аншлагом. Головну роль виконав Євген Башмакін. Також у фільмі знімалися телеведучі Наталка Якимчук та Василіса Фролова. Головний редактор «Елі Україна» Соня Забуга. Загалом 90% героїв на екрані – непрофесійні актори. Українці в широкому прокаті побачать фільм із 20 вересня. На цьому наш випуск добігає кінця. Більше про ці та інші новини дивіться та читайте на сторінках сайту «Правда тут» у всесвітній павутині. Дякую за увагу і до зустрічі завтра зранку.